Вітаю, друзі! Вже на цьому тижні, в четвер, о 18.00, ми маємо намір своєю командою прозвітувати за 22 рік. За непростий для Славутича, для всієї нашої країни 2022. Готуйте свої питання заздалегідь, задавайте їх. Для цього є всі засоби комунікації. Це сторінка в Фейсбуці нашої міської ради, Славутицька міська рада. Це, безперечно, сторінка нашого телебачення, з якою ви працюєте в програмі «Запитай у мера». І це контакт-центр наш Славутицький. Дівчата готові записати всі ваші запитання за багатоканальним номером телефона 0800 330 205. Залишайте там ваші запитання, ми з задоволенням на них відповімо і розкажемо, який був 2022 рік. Четвер, 18.00, наше телебачення, телебачення «Медіа 1 Славутич», соціальні мережі Славутицької міської ради, YouTube-канал Славутицької міської ради. Будь ласка, підключайтесь і слідкуйте за нашим звітом. Дякую вам. Ваші запитання залишайте в коментах у програмі «Запитай у мера». Або заходите в опис до кожної програми «Запитай у мера». Там є посилання на анонімну форму. Ви на неї натискаєте, на адресу. Вас переводять в анонімну форму. І на строчці вашої відповіді друкуєте ваше запитання до 300 слів. Натискаєте «Надіслати». Якщо у вас ще є запитання, ви можете повторити цю операцію ще раз. Анонімна форма не потребує ні вашої реєстрації, ні вашої адреси.